Катерина Широкопояс, і це «Повний фарш» – програма, де ми руйнуємо міфи та розбираємо фейки російської пропаганди. Українським зрадникам теж не варто чекати пробачення. Острию, що на Львівщині, московського попа Володимира Мандзюка під час недільної літургії облили зеленкою. На фото видно, що священникові, який підпорядковується московському патріархату, добре дісталося. Донька московського попа Богдана закотила плач Ярославни у своєму Фейсбукові. Сьогодні під час церковного богослужіння йому вистрілили в обличчя зеленкою так звані націоналісти, які захоплюють наші храми, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Націоналісти захоплюють храми? Ви притомні? Що це взагалі за риторика агентів російської пропаганди? А чому Богдана не пише про те, що російський патріарх Кирил, якому підпорядковується її батько, у березні 2022 року благословив бойовиків держави-агресорки на війну проти України? Російські окупанти вбивають, гвалтують, викрадають невинних людей та дітей в Україні. Ну і оскільки ви возглавляєте, Вадим Васильович, Росгвардію, то я хотел бы, чтобы этот образ именно был в рядах Росгвардии Российской Федерации. И хочу довести до вас и до всех присутствующих здесь прихожан о том, что войска Национальной гвардии совместно с вооруженными силами Российской Федерации выполняют все поставленные задачи в ходе этой военной контроперации. Цікаво і те, що міська рада Стрия каже, що про існування цієї парафії у ПЦМП не знала. Хоча зареєстрована вона ще у 2010 році. Засновниками є Гац Ольга, Хуснулін Анатолій та Володимир Мандзюк. Церква прописана традиційно у звичайній стрийській квартирі. Парафія невелика, близько 10-20 вірян, і збиралася в орендованому приміщенні. Священник теж не місцевий. Знаєте, я теж колись мала досвід спілкування з московським попом у Бродах, що теж на Львівщині. Він так скромно вліпив собі свій маєток за 3-4 метри від церкви. Згадаємо, як це було. Та що ви мене попід руки берете? Ви на час території, громади. Я не на приватній території. Боже, що ви робите? Та нічого не робите. Ви неадекватні. Та ми всі адекватні. А ви адекватні? Знаєте, задоволення з ними говорити таке собі. Після початку війни релігійні громади активно виходять з підпорядкування Московського патріархату. Бориславські та Східницькі громади заборонили діяльність цієї церкви. Повільно, але таки боремося з агентами ФСБ. Тим часом в російській Астрахані священник Московського патріархату збив дівчину на пішохідному переході. Восьмирічний Михайло пристає на позашляховику Мазда з номерним знаком 007, не помітив ані дорожнього знаку, ані людей. Такого накоїв, а коли врізався, не став допомагати потерпілій, а просто побіг перевдягатися із ряси. А, і ще б відмовився проходити тест на стан алкогольного сп'яніння. Не причащався? Як думаєте, покарають цього агента ФСБ? Пишіть у коментарях. Наші десантники напередодні знищили ворожий Су-25, а тепер стали відомі подробиці. Біля Попасної разом із літаком згорів скандальний російський генерал-майор Канаман Боташев. Смерть генерала підтвердило обговорення в одній із російських спільнот у соцмережах. Стінгер спіймав окупанта на виході з атаки. Ще у повітрі стався вибух. Цікаво, що 20 травня йому виповнилось 63 роки. І чому це пенсіонер опинився за штурвалом літака? Достеменно невідомо. Ще у 2013 році його вигнали зі служби, бо розбив Су-27 під час тренувального заїзду. Припускають, що міг стати бойовиком у складі ПВК «Вагнер». Як би там не було, земля скловатою.
в Новоозерному тимчасово окупованого Криму розпочато розконсервацію танків Т-62. Знімають зі зберігання 312 одиниць. Танки Т-62 не вироблялися в СРСР з 1975 року і повністю були виведені з військ та утилізовані з 2011 року. Утилізовані! Які ми прогнозували, ЗСУ утилізовує російську техніку такими темпами, що скоро Путін розконсервує кінні колісниці. Ну і наостанок, двоє пацієнтів психіатричної лікарні сьогодні зустрілися у Сочі. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко зустрівся з Володимиром Путіним. Протранслювали тези традиційні для російської пропаганди. Польща хоче захопити територію Західної України. Нас безпокоїть те, що вони готові, поляки, натовці, вийти, допомогти. Таким образом забрать, как до 39-го года, Западную Украину. Нас это настораживает не только с точки зрения сегодняшней безопасности. Это и стратегия и по Западной Беларуси. А ви як думаєте, бульбаші такі введуть війська на територію України чи побояться? Пишіть у коментарях. На цьому ставимо сьогодні крапку. І поки українські військові роблять фарш з окупантів, ми розбираємо фарш, яким годують пропагандисти росіян. Побачимось!